Время новостей Донбасу. У студії Тетяна Писарєва та Уляна Шумило з «Мовою жестів». Вітаємо вас сьогодні у випуску. Постраждалі від пожеж на Луганщині продовжують отримувати компенсації. Чому не всі задоволені розміром виплат? Жителі Бобрового нарікають на обледенілу дорогу. Швидка та машина з хлібом до селища ледь можуть дістатися. Чи відреагували комунальники? У Слов'янську відкрили капітально відремонтований стадіон. Хто там може займатися? Системне розкрадання пального – одна з причин, чому жовтневі пожежі на Луганщині набули масштабів стихійного лиха. Такі висновки Державного бюро розслідувань. Майже кожен структурний підрозділ обласної ДСНС придбав спеціальні прилади, які дозволяли змінювати пробіг автомобілів. Показники завищували, а пальне розкрадали. Тож машини не змогли вчасно виїхати на гасіння вогню. Луганщина й досі оговтується від лиха, постраждалим почали виплачувати компенсації. Гроші Кабмін виділив, але не усі задоволені розміром відшкодування. Чому саме і в яких умовах зараз живуть погорільці? Мої колеги дізнавалися. 10 квадратних метрів літньої кухні. У крихітній кімнаті ледь вміщаються два старих ліжка радянських часів. Усе, що уціліло після пожежі. Холодильник – це моя напарниця уїхала, її залишився холодильник. Це діти, я ж кого привезла. Шифонер новий, кресло нове привезли, поставили дорожку. Найнеобхідніша річ цієї пори року – піч на дровах. Її ледве вистачає, щоб обігріти невеличке приміщення. Навіть за сьогоднішніх мінус 5 тут холодно без верхнього одягу. Кухня все-таки літня. Воду гріємо в кастрюлі, їсти варимо, і газу ж немає, електропечку. Будинок подружжя Товстоп'ятових згорів під час масштабних пожеж. Лишились самі стіни, та й ті згодом потріскалися і впали. Вийшов із хати і на всій вулиці, ніде сходить туалет, ну все згоріло. Як і значна частина погорільців, Товстоп'ятові очікували обіцяних Кабміном 300 тисяч компенсацій за остаточно зруйнований будинок. Але комісія з БТІ має іншу думку. Кажуть, у вас тут 50 тисяч. Все, що в домі було, ми 40 років прожили з чоловіком, наживали його. І залишилось без нічого, яка частично вас згорів. Ну як це так? Що можна зробити за 50 тисяч? Я що, нову хату строю? Ті, хто не погоджується з висновками БТІ, мають ще один шанс, каже місцева влада. Там, де стоять остатки стін або ще щось, там сільська рада замовила у експертів експертний звіт про стан будинку. І от згідно цього висновку ми також надаємо матеріальну допомогу. Гроші для погорільців Кабмін перерахував, кажуть місцеві чиновники. І виплати вже тривають. Згідно із законом, компенсацію отримають лише власники квартир та будинків. І у цьому велика проблема. На сьогодні 7 сімей вже отримали матеріальну допомогу за повністю зруйновані будинки. В другій пожежі повністю зруйнованих 139 будинків. З них мають право власності на сьогодні лише 50. Ще одна перепона – кінець бюджетного року. За півтора місяці фізично виплатити компенсацію усім постраждалим не вийде, каже Тетяна Новікова. Далі – слово за Кабміном. Якщо Кабінет міністрів України прийме таке рішення і дану субвенцію з резервного фонду державного бюджету перенесе на наступний рік, так, звичайно, в наступному році ми зможемо завершити цей процес. Подружжя Товстоп'ятових сподівається отримати 300 тисяч хоча б наступного року. Чекатимуть на висновки експертної комісії. А поки думають, де взяти дрова на зиму. Тих, що є, вистачить хіба на місяць. Про можливі маніпуляції під час другого туру голосування за майбутнього мера Слов'янська попереджає територіальна виборча комісія. Мовляв, місцевим телефонують невідомі та повідомляють. До голосування нібито не пустять людей без так званих антивірусних наборів ціною в 500 гривень. Насправді таких вимог не існує, заявляють у центр виборчкомі і закликають жителів приходити на дільниці, бо чим більше людей проголосує, тим менше фальсифікацій може бути.
Обращаются и избиратели, и члены дальнейших выборчих комиссий тоже обеспокоены этой ситуацией. То есть действительно обзванивают людей и таким образом то ли хотят сорвать выборы, то ли хотят какие-то сделать манипуляции. Это все неправда. То есть никакие наборы приобретать не надо. У человека должна быть индивидуальное средство защиты, маска, либо перчатки, если есть возможность, экран защитный, очки, то есть, чтобы уберечь себя, и ручка. Вот это тот необходимый минимальный набор, который ему надо на участке для того, чтобы он смог проголосовать. Другий тур виборів міського голови у Слов'янську відбудеться у неділю 22 листопада. Капітально відремонтований стадіон відкрили в Слов'янську. Гроші на це знайшли в міському бюджеті та завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Як нині виглядає спортивний об'єкт, бачив Олексій Куделя. На новенькому стадіоні Слов'янська вже тренуються дитячі та молодіжні спортивні команди. 11-річний Дмитро сьогодні півзахисник. Дуже добре, замітний був прогрес, але коли тоді ми грали, не було такої яркості. А зараз прямо хочеться грати на такому полі, хочеться побіждати. Стадіон відкритий для всіх охочих. Окрім газонів зі штучним покриттям, тут обладнали бігові доріжки, роздягальні та санітарні кімнати для спортсменів. Трибуни вміщують 2500 глядачів. Діти займаються, взрослі займаються, бігають по бігових дорожках, тенісний корт, волейбольна, баскетбольна площадка. Все тут є, предусмотрено. Тут можна проводити соревнування по футболу, вплоть до першої ліги включительно. Капітального ремонту на стадіоні не було з півстоліття, а цьогоріч за кошти державного та міського бюджетів об'єкт повністю оновили. В мае месяце начались работы. Фактически вот за полгода сделаны все работы строительные и восстановительные, скажем так. 36 миллионов – это первая очередь, и порядка 6 миллионов – вторая очередь. Вот по первой очереди все работы уже выполнены. Найближчим часом тут встановлять дитячі спортивні та ігрові майданчики, а навесні планують проводити міські та обласні змагання. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Понад 14,5 тисяч занедужавших на ковід зареєстрували в Україні за минулу добу. Це знову антирекорд. У Донецькій області від коронавірусу померло 19 пацієнтів. Лабораторії відзвітували про 433 нових інфікованих. На Луганщині тест позитивним виявився у 89 жителів. Унаслідок ускладнень. Від інфекції померло троє людей. Заблоковані у власному селищі жителі Бобрового, що на Луганщині у розпачі. Мовляв, дорога, яка з'єднує їхній населений пункт з містом, вкрилася кригою. Тому машина з харчами чи швидка до людей ледь можуть доїхати. Хто повинен розчистити шлях, Максим Кондратенко розбирався. Після того, як на Луганщині випав перший сніг, до села Боброве, що в 20 кілометрах від Сєвєродонецька, дістатися важко. Це от буквально півчаса назад. Скользко, капець. Ребята допомагали, спасибо, їхала доставка якась, нам грузовий, нас витягнули. Сліди від дорожньо-транспортних пригод через кожну сотню метрів. Для проїзду шлях відкритий, проте небезпечний, розповідають водії. Там вже я їхав, там 4 чи 5 машин. 30-40 кілометрів більше не можна. Там дуже-дуже, бачите, нічого не посипали. З півтисячі селян опинилися майже в ізоляції. Люди скаржаться, визволяти з крижаного колону їх ніхто не хоче. До села дістатися чи виїхати можна на шкільному автобусі або пішки. По обочинки. Та не йдемо, а полземо. Отак ідемо. Автобус не ходитиме, маршрутка не ходитиме, якщо буде скользко. Не доїхала з міста й машина з хлібом. Нам треба, щоб машини з їдою приїжджали. Ну так. А то машина як не приїде з їдою, все, нам не є хліба купити. А машина, так, вчора ж не приїжджала. От вчора не приїхала? Ні, не приїхала. Вчора ми з хлібами сидимо. Сказали, що, не знаю, із-за того, що гололед, нічого не посипають, ну, в общем, тому вони не приїхали. Жителі бояться залишитися не тільки без харчів, а й швидкої. У селищній раді пояснюють, самі посипати дорогу не можуть, бо вся техніка в місті. Поки не посипають дорогу. Ну, я думаю, посипати будуть. Керівництво все доложено. Дорога взагалі обласного ж назначення. Не знаю, хто має посипати. ЖКХ, хто відповідальний по дорозі у нас?
У автодорі Луганщини зазначили, не відповідають за цю ділянку, тому посипати не можуть. А в обласному управлінні автомобільних доріг пояснити ситуацію нам відмовилися. Я коментувати ситуацію не буду. Коли сюжет готувався до ефіру, чиновники перетелефонували та повідомили, відправили підрядника, аби той подивився на стан дороги. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». Патрульні закликають пішоходів стати помітнішими на дорозі, бо сутеніє рано, а в темряві є великий ризик потрапити під колеса автівки. Як флікери, що коштують менше, ніж хліб, здатні врятувати кому життя? Марія Сергієва розкаже. Помітні на дорозі. Більшість людей повертаються з роботи затемна, а ще й одягнені в темні кольори. Водії кажуть, через це їм доводиться бути вдвічі уважнішими за кермом. Плохо видно. Нужно, щоб були відражателі, якісь там жилети, я не знаю. Днем видно, боковим ти чувствуєш, що видно, що там йде. Или хто-то. А вечером ти посмотрел дальню і тут раз. Ну, в общем, тяжело вечером, конечно, в машині. На карманчики збоку і на плечки теж є світоотражающие. Вот это все світоотражающее. І плюс вот это вот тоже так. Світловідбивні елементи на портфелях допомагають шоферам помітити дітей у темряві. Коштують такі рюкзаки від 500 гривень і більше. Є й дешевші варіанти, підказують продавці. Є прям цілі брілки там із пластика, зроблені світоотражаючий елемент внутрі, є наклеїчки такі. Засяяти можна і за допомогою спеціальних стрічок, які легко пришити на одяг. А ось Вероніка обрала для своєї 6-річної доньки куртку зі світловідбивного текстилю. Все равно дороги не очень такие освещаются, и в темное время, вечером, ночью, плохо водителям видно, им нагрузка. И поэтому мы, тем более, три раза в неделю вечером ходим на гимнастику. Поэтому специально взяли такую курточку, и нам спокойней, и водители, я думаю, будут лучше нас намного видеть. Держи руку. Ух ты, ты видел? Вот ты, что ты теперь сказать? Защищен. Аби убезпечити школярів, патрульні роздають флікери та спочатку просять пригадати правила дорожнього руху. Треба бути осторожним в вечірнє час, на красний світ стояти, на зелений переходити. Я знаю, то, що потрібно спочатку подивитися по сторонам, не для машин, а потім тільки переходити. І не перебігати не можна, тільки переходити. Стрічки, що світяться у темряві, зроблять пішохода помітним на відстані в 130 метрів. Людей у білому водій побачить лише за півсотні метрів, а тих, хто носить чорний одяг, важко розгледіти і за 18 метрів. 5 пішоходів загинуло, то ще 49 пішоходів було травмовано у ДТП з початку року, це у Краматорську та Слов'янську. На жаль, усі, хто постраждав у ДТП, як правило, не мали при собі світлоповертаючі предмети. А днями уряд зобов'язав пішоходів у темний час доби використовувати світловідбивні елементи. Таке правило поширюється на тих, хто йде проїзною частиною або узбіччям. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Дихальні апарати, генератор диму, світлофор, сирена, манекени-тренажери та прилади для вентиляції легенів. На спецполігоні Маріупольського комбінату імені Ілліча групи «Мединвест» співробітники вчать діяти швидко та безпечно в умовах підвищеного ризику. Як відбувається тренування, Анна Слюсарова бачила. Комбінат імені Ілліча групи «Мединвест», промполігон для занять, майданчик, лабіринт. Тут газорятувальники відпрацьовують навички в реальних умовах. Зайшли на територію якогось цеха, знайшли пострадавшого, положили його на носилки, підключили, положили на носилки, винесли з помещення і підключили до апарату іскусственної вентиляції легких. Обладнання для тренування в аварійно-рятувальному автомобілі. Носилки м'які для евакуації в стеснених пространствах пострадавших. Носилки гибкі. Також оборудований автомобіль апаратами дихательними, нажатим в воздухе. Усього щомісяця тут тренуються 40 газорятувальників. На виконання завдання приблизно 10 хвилин. Заняття проходять в присутності майстрів та інженерів з охорони праці.
Лабиринт позволяет нам производить, менять конфигурацию расположения проходов, также имитация замкнутого пространства, также имитация возгорания газопровода, эвакуация людей замкнутого пространства, а также эвакуация людей с высоты. На комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест» функціонують полігони для різних професій. Захисні огорожі, енергетичне обладнання, електрозварювальне обладнання, робота на висоті та пожежна безпека. Тренуються як металурги, так і робітники підрядних організацій. У період пандемії заняття проходять з дотриманням карантинних вимог. Анна Слюсарова, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас». Нові спортивні тренажери, лазанки, тенісний стіл та зелені насадження. За підтримки народних депутатів України у Маріуполі облаштовують території та двори. Про результати оновлення і хто саме допомагає в наступному матеріалі. Проспект Перемоги, 32-42. Нещодавно тут оновили двір цієї багатоповерхівки. Поставили тренажери, лавки, альтанки, а ще посадили нові квіти та дерева. До этого двор был серый, грязный, некрасивый, а теперь все красиво, яркое. Детям очень нравится здесь играть. Все зеленое, красивое, много цветов, много новых деревьев. Поставили нам стол для пинг-понга. Всем двором теперь занимаемся активным спортом. Лавочки очень красивые, песочница новая, замечательная беседка. Нам все нравится. Змінювати прибудинкову територію почали з міської програми для ОСББ «Затишний двір». Також місцеві звернулися по допомогу до народного депутата України Вадима Новинського, аби укомплектувати дитячий майданчик. Ми дуже благодарні за цю допомогу, оскільки ми отримали красиві, якісні всі снаряди, і у нас молодь дуже довольна. Крім того, ми участвували в програмі «Зеленого центру Мединвест» «Посадити дерево». Точно так же ми отримали кілька деревів, кустів, це дуже приємно. Наші жильці були дуже раді і довольні, тому що це дуже велика допомога для нашого двора. Намалювала свій двір його маленька мешканка Марійка. Наш новенький милий двір Килим нам не обходив. Ми благаємо дуже вас. Килим потрібен тут у нас. Молодець. Проєкт по благоустройству реалізовувався совместно з народними депутатами. Это один из 15 проектов, которые в этом году были реализованы. Эти проекты важны, они как бы облагораживают двор. Проекты эти были с ОСМД, где во дворах как раз ставились спортивные детские элементы. Или лавочки, там, навесы. Новий, сучасний та безпечний вуличний майданчик. З'явився рік тому і у дитячому садку завдяки перемозі у конкурсі соціальних проєктів «Місто нашими руками» від групи «Метінвест». А по допомогу з облаштування та озеленення звернулися до народного депутата України Вадима Новинського. Встановили майданчик дитячий, ми доставили пісочницю на ясельну. І столи з лавами такі нові, гарні. Ще від зеленого центру «Мединвест» нам насадження багато в прошлому році посадили, і ось зараз привезли 5 дерев нових. А фахівці зеленого центру «Мединвест» пообіцяли, будуть і надалі співпрацювати з народними депутатами, аби покращувати умови життя в містах України. Карина Анциферова, Владислав Борисов, телеканал «Донбас». На сьогодні це остання інформація. Дякуємо за увагу. Будьте здорові. До зустрічі в ефірі.